наша громада об'єднує 5 сіл. Загальна кількість населення приблизно 15 тисяч жителів. Я працюю в ЦНАП вже 3 роки. Нещодавно на одній з нарад керівниця повідомила, що наступного місяця ми почнемо збирати інформацію щодо наших клієнтів з розподілом за статтю та віком. І на мене, як на найдосвідченішу з 3 працівників, було покладено завдання підготовки щомісячного звіту щодо зібраних даних і річного звіту, який буде передано керівництву громади для подальшого працювання. Я зауважила, що, звичайно, буду виконувати це завдання, але не бачу жодного сенсу в цій роботі і її результатах. Тим паче, зважаючи на те, що я це маю робити у ручному режимі, що займе мій особистий час, оскільки в середньому кожного дня обслуговую близько 15 клієнтів. Насправді, збір інформації про клієнтів та послуги ЦНАП з розподілом за статтю, або ж збір гендерної статистики, це те, з чого починається запровадження гендерних підходів в роботі центру. Наявність гендерної статистики про роботу ЦНАП поліпшує планування, моніторинг діяльності та використання бюджету на адміністративні послуги. Причина цього у тому, що таким чином співробітники ЦНАП краще розуміють, які саме послуги цікаві жінкам і чоловікам з різних вікових груп, які проблеми простають перед жінками і чоловіками при отриманні послуг тощо. Тому збір, використання та аналіз цієї інформації є важливим аспектом надання якісних послуг жителям громади. Збір гендерної статистики на рівні окремих ЦНАП та узагальнення даних на регіональному чи національному рівні дозволяють виявити ті проблеми, які не можна побачити на рівні однієї громади через невелику вибірку або ж кількість клієнтів певної послуги. А це, в свою чергу, дозволяє розробити рішення проблеми на регіональному чи національному рівні і запропонувати їх ЦНАП на місцях. Наприклад, у 2019 році під час спілкування з ЦНАП з 7 різних областей України гендерні експерти виявили таку поширену проблему. Коли чоловіку потрібно отримати певну послугу щодо свого майна, тобто це така послуга, яку може і має отримати саме він, до ЦНАП він часто приходить з дружиною або з матір'ю. Саме жінка заповнює всі документи, а чоловіку лише залишається поставити підпис. Чоловіки пояснюють це тим, що так буде швидше, що їм, мовляв, важко розбиратися з документами. З одного боку, це підвищує навантаження на жінок. З іншого боку, це свідчить про те, що форми та інструкції, які клієнтам треба заповнити, можуть бути дійсно складними. Цю проблему можна помітити на рівні окремого ЦНАП, але про її важливість можна говорити лише тоді, коли ми отримаємо узагальнені дані з різних областей, які свідчать, що це поширена тенденція. Відповідно, на національному рівні можуть бути розроблені рішення. Наприклад, інформаційна кампанія спрямована на чоловіків з метою роз'яснити порядок заповнення документів для отримання адміністративних послуг. Або спрощення відповідних процедур та форм. Збір гендерної статистики також важливий для звітування про роботу ЦНАП. Зокрема, необхідно включати соціально-демографічні дані, вік, стать, соціальний статус у всі доповіді та звіти ЦНАП. Деталізовані дані з розподілом за статтю також слід враховувати при розробці адміністративної звітності. Ці дані будуть показувати поведінку різних груп клієнтів та проблеми, які перед ними постають. Якщо ці проблеми є достатньо поширеними, необхідно розробляти рішення на регіональному чи національному рівні і пропонувати ці рішення ЦНАП на місцях. Збір гендерної статистики як спосіб підвищення ефективності роботи ЦНАП пропонується як рекомендація 1 в гендерному посібнику, який було підготовлено в рамках програми «Юліт з Європи» та апробовано в 7 різних за організацією ЦНАП. Найпростіший спосіб збирати гендерну статистику в ЦНАП – це просто збирати інформацію з розподілом на жінок та чоловіків. Якщо ЦНАП збирає інформацію про клієнтів в ручному режимі, то ця функція може бути покладена на працівника рецепції з метою економії часу працівників, які ведуть прийом відвідувачів. Звичайно, в ідеалі для збору та використання гендерної статистики ЦНАП необхідно забезпечити електронним обладнанням, наприклад, безкоштовною системою вулик, провести навчання з використанням цього програмного забезпечення. Враховуючи, що цінність даних про клієнтів з розподілом за статтю підвищується, якщо дається узагальнити такі дані за довгий період на рівні області або країни, працівники ЦНАП мають включати таку інформацію до своїх періодичних, наприклад, щоквартальних або щорічних звітів. Наступний крок – це збір інформації про те, які послуги цікавлять жінок та чоловіків різних вікових груп. Якщо ЦНАП має таку інформацію, це те дозволяє оптимізувати процес надання послуг. Але на цьому не потрібно зупинятися. Цікавим та корисним буде отримання відповідей на такі запитання з розподілом за статтю. Кількість клієнтів, які приходять до ЦНАП з певного питання повторно. Кількість клієнтів, які приходять до ЦНАП не за конкретною послугою, а за інформацією або роз'ясненням. Кількість часу, яку працівники витрачають на клієнта або клієнтку, середньоарифметичне.
Відповідь на три ці запитання з розподілом за статтю дають можливість ЦНАП поліпшувати інформаційну роботу та робити надання послуг жінкам та чоловікам зручнішими. Наприклад, якщо буде з'ясовано, що за роз'ясненням частіше приходять жінки, то можна розробити інформаційні матеріали та розмістити їх у приміщенні або на веб-сторінках, якими частіше користуються жінки, жительки громади. Також корисна стане інформація про кількість клієнтів, які приходять до ЦНАП з дітьми. Якщо у приміщенні ЦНАП надаються інші послуги – термінал для оплати послуг ЦНАП, дитячі кімнати, кафе та скільки осіб ними користуються. Відповіді на ці запитання дають можливість визначити, які супутні потреби в ЦНАП є у клієнтів та клієнток, і для якої кількості осіб ці потреби є актуальними. Наприклад, якщо буде з'ясовано, що кількість клієнтів ЦНАП з дітьми зростає, необхідно подумати про розширення дитячого куточку або кімнати та придбання додаткових іграшок або розмальовок. Очевидно, що таких запитань існує багато. Головне – пам'ятати, що збір даних з розподілом за статтю підвищує їх цінність в рази.